Справа Делфі триває. Прокуратура направила до суду обвинувачення у недбалому ставленні до військової служби екс-командиру корабля морської охорони, який проводив перевірку танкера. За заявою Генпрокуратури, капітан знав про аварійний стан танкера і не супроводив аварійне судно до найближчого порту. Саме в результаті недбалої перевірки танкер сів на мілину біля одеського пляжу «Делфін», де й відбувся сумнозвісний витік нафтопродуктів. В Одесі відбувся аукціон з продажу заводу шампанських вин. На торги було виставлено 35 об'єктів нерухомості. А взяли участь в аукціоні 7 фізичних і юридичних осіб. Хто став переможцем торгів, відповідь на це питання може надати Юлія Виноградова. Вітаю тебе, колего. На формальній обстановці з попкорном ми сьогодні спостерігали за приватизацією заводу шампанських вин ще на Французькому бульварі. Зазначу, це одне із найстаріших підприємств в Україні. Та, на жаль, з 2018 року підприємство не працювало. Що цікаво, що неодноразово воно також припинило свою діяльність. І сьогодні ми ось спостерігали все ж таки, кому воно дістанеться. Крім того, ще варто зазначити, що його ось стартова ціна починалося 87 мільйонів гривень. Тендер оголосили ще того року, і ось сьогодні вже є переможець. Зараз маємо дізнатися все ж таки ім'я компанії, яка перемогла в тендері, і поспілкуватися більш детально з головою Держмайна Олександром Славським. Я вас вітаю в прямому ефірі. Розкажіть, будь ласка, про умови, про переможця, хто сьогодні все ж таки переміг тендер, та яка сума ось остаточно була зафіксована. Вітаю, колеги. Сьогодні відбувся аукціон з приватизації ЄМК «Одеський завод шампанських вин». Переможцем зі ставкою 195 мільйонів це товариство з обмеженою відповідальністю «Еліт Бут Груп». Ми не знаємо, що це за компанія. Будемо перевіряти, маємо час на перевірку. Нагадаю, що стартова ціна була 87,4 мільйона гривень. В перелік об'єктів приватизації входить 35 об'єктів будівель і споруд, крім того, обладнання, транспортні засоби. Не входить в об'єкт приватизації, але є у складі ЄМК заглиблене сховище, це така споруда цивільного захисту населення, бомбосховище, а також житловий будинок. Обидві ці об'єкти залишаються у власності держави. Покупець буде зобов'язаний зберегти пам'ятки архітектури. Це в'їзна арка дуже красива, та огорожа, невелика частина її навколо, на фасадній частині на Французькому бульварі. Та фасадна будівля, головна адміністративна будівля, вони є пам'ятками архітектури, покупець буде зобов'язаний їх зберегти. Окрім того, зобов'язаний буде зберегти профіль діяльності виробництва виноградних вин протягом 3 років, а окрім того, отримати дозвіл антимонопольного комітету та отримувати споруду цивільного захисту населення. Скажіть, будь ласка, хто саме прописав такі умови? Нас цікавить саме зберегти 3 роки спроби з винного так підприємництва. От хто такі прописав умови? Ми залучали до аукціонної комісії представників обласної державної адміністрації. Вони також пропонували такі умови. І загалом процес підготовки до приватизації був доволі публічний. Ви бачили, що ми неодноразово звертались і розповідали засобам масової інформації на зустрічах бізнесу про цей об'єкт і слухали зворотній зв'язок від різноманітних груп для того, аби сформувати належні умови приватизації. Я би хотіла зазначити, що дійсно французький бульвар є резонансним, і в мережі були також питання щодо забудови, але як ми знаємо, що має зберегти саме будівлю, і це все ж таки відбулося сьогодні. Ось пройшов аукціон, і ціна зросла вдвічі. Хотілося б сказати, що є вже переможець, але остаточно ми дізнаємося, чи пройшов все ж таки тендер через місяць, правильно розумію, так? Остаточно, чи стане переможцем ТОВ «Еліт Бут Груп» або ТОВ торгівельна компанія «Тунело», буде зрозуміло в момент підписання договору. Це
40 днів. 10 днів до 10 днів та до 30 днів для укладення договору. Тобто трошки більше місяця. Ще хотілося запитати про майбутнє, все ж таки, аукціони. Що найближчим часом збираєтесь виставити на аукціон? І що, можливо, вже буде відбуватися торги в наступному тижні, можливо, там? Які такі великі об'єкти от, серед Одеси та Одеської області мають з'явитися? Вже 4-го числа ми будемо бачити аукціон з приватизації Одеський науково-дослідний інститут телевізійної техніки. Я показую, там є він на такому аркуші паперу. 18 лютого, це за декілька тижнів, ми будемо мати аукціон з продажу приватизації великого об'єкта в Миколаївській області. Це на дослідний завод імпульсних процесів та технологій. В складі є і власне сам такий завод на території Миколаєва і база відпочинку наука в Коблево. Це такі два найбільших об'єкти. Окрім того, будуть і орендні аукціони. Зараз готуємо до орендного аукціону таке резонансний об'єкт Червоні пакгаузи. Я думаю, що там протягом лютого будемо мати вже аукціон з оренди цього об'єкту. Дякую вам. Ми теж бачимо, що рік має бути насиченим. Ще багато об'єктів, які мають виставити на аукціон. Одеса Лайф буде і надалі слідкувати за аукціонами, торгами і хто буде вигравати. А поки що, колего, тобі слово. Розповіла про аукціон з продажу заводу шампанських вин. Ну, а ми переходимо до інших новин. Одеська область у топ-5 за кількістю скарг від підприємців. За заявою бізнес-омбудсмена Романа Ващука, найбільше підприємців регіону скаржаться на роботу податкової служби та натиск на мікробізнес. Також Ващук наголосив, що Одещина – один із найпроблемніших регіонів. Через недосконалість системи інвестор опиняється під натиском двох сторін – державних та місцевих органів. Бізнес-омбудсмен додав, що потрібно надалі працювати безпосередньо із законотворцями для просування рекомендацій місцевих підприємців. Велика частина нашого потоку скарг йде саме із фірм, зокрема менших фірм, які займаються посередницькою торговельною діяльністю. Єдиною Одеса – це один із регіонів, очевидно, в силу його ролі в логістиці, українські ворота морські і так далі, де такі випадки є відносно частими, і саме тому вони до нас доходять, ми над ними працюємо. І від сьогодні в Україні піднялися ціни на пластикові пакети. Тепер за рішенням Кабінету міністрів один пластиковий вироб коштуватиме 2 гривні за пакет без ручок та 3 з ручками та бічними складками. Таким чином планує стимулювати уряд українців до використання екосумок.